ми вже вкотре завтра знову відправляємо 14 дорослих чоловік і четверо дітей в Одесу на відпочинок, в Затоку. І ці акції будуть продовжені, я думаю, з 20-го числа ми будемо набирати знову наших бійців з посвідченням УБД на відпочинок у Затоку на бархатний сезон. Так що, якщо в когось є бажання, і можна вже записувати на наступний, на наступну відправку і на наступний відпочинок. Я думаю, що ми будемо співпрацювати і з військовими санаторіями, і з санаторіями по всій Україні, які є, для того, щоб була можливість вибору і реабілітації, відпочинку і реабілітації, тому що не тільки буде відпочинкова база, але будуть і серйозні професійні реабілітаційні клініки, які будуть. У нас вже є два чоловіка, які ми маємо відправити.